16 лютого в Олександрії активісти громадської організації «Громадянська непокора» спільно з представниками цивільного корпусу «Азов» навчали ввічливості на дорогах олександрійських водіїв. Вперше у місті відбулася акція проти хамства на дорозі. Нахабна поведінка на дорогах на даний момент поширена в Україні. Тому і була присвячена така акція, для того, щоб попередити наших водіїв про культуру поведінки на дорозі. Ну, ми вважаємо, що це актуальна така акція буде, тому що в нас сильно багато людей, які не соблюдають правила дорожнього рухання, які за ніж потім страждають мирні люди, пішоходи, коли случаються аварії, що, і потім же вони навіть скриваються з місця происшествия. Ми вирішили, совместно в содружестві з громадською непокорою, зробити таку акцію, проявити і показати водителям, що є люди, які не безразлично відносяться до цього, які переживають в першу чергу за наших жителів міста. Своєю акцією представники громадськості висловили протест проти порушення водіями правил дорожнього руху на пішохідних переходах. Дуже часто можна помітити, як водії паркують свої автівки зовсім поруч або просто на пішохідних переходах, що призводить до аварій та трагічних дорожньо-транспортних пригод на дорогах Олександрії. Це дуже актуально. Я от недавно спостерігав таке, що автомобіль став на пішохідному переході, а з другого боку рухаються люди. І людина ризикує своїм життям потрапити під колеса зустрічного автомобіля, тому що перекритий пішохідний перехід. Я думаю, це актуально, тому що хамів вистачає і в Олександрії, і по всій Україні, а з ними треба якось боротися. Активісти громадянської непокори разом з азовцями пройшли центральним проспектом Леніна та звертали увагу на транспортні засоби, які порушують правила дорожнього руху і не дотримуються необхідної відстані у 10 метрів від пішохідних переходів. Учасники акції вимірювали відстань від автівки до переходу і попереджали водіїв-порушників. Більшість водіїв ставилося до вимог переставити авто з розумінням. Ви знаєте, що ви стоїте не за правилами біля пішохідного переходу. Будь ласка, відійдіть на 2 метри ще вперед. На 2 метри вперед переїдьте від пішохідного переходу, бо ви порушуєте правила дорожнього руху. Да, звичайно, звичайно. Ті водії, які нахабно покинули свої автівки просто поруч з пішохідним переходом і не звертали увагу на протест, отримали від активістів наклейки на лобове скло своїх транспортних засобів з написом «Ніколи не паркуй автомобіль на пішохідному переході». Це була пробна акція, на мій погляд, вдала. Дуже багато водіїв свідомо зрозуміли, що від них хоче громада. Вони спокійно, тихенько, без образ від'їжджали. Дякували. В подальшому плануємо цю акцію робити більш масштабній, залучати до цього свідомих громадян. За словами громадських активістів, акція проти хамства на дорозі допоможе змінити ставлення деяких водіїв до пішоходів і сприймати їх як повноправних учасників дорожнього руху.